Далі Андрій Ковальський з новинами спорту. Доброго ранку. Футбольний чемпіонат уже позаду. Вже відомі всі учасники Єврокубків від України. Саме в заключному турі визначився останній щасливчик. Щоправда, результат матчу в Одесі між Динамо Київ та Чорноморцем затьмарила інша подія – відставка Сергія Риброва. Про неї говорили останні кілька тижнів. Президент клубу Ігор Суркіс теж обіцяв до кінця місяця визначитися із тренером. Про відставку заявив сам Ребров на післяматчевій прес-конференції. Мы пожали друг другу руки и дальше не будем продолжать сотрудничество. Ребятам самим нужно готовиться, потому что сейчас я стал их болельщиком и буду так же, как и все, поддерживать эту команду. Сейчас я хочу немножко отдохнуть от всего этого ажиотажа, который был последнюю неделю-две. Естественно, Славик попрощался с нами. И, наверное, мы хотели той же игрой, наверное, поблагодарить его за ту проделанную работу, которую он за 3 года провел. Большое спасибо ему. Ну, увы, футбольная жизнь такова. Хто тепер очолить команду, поки невідомо. Прогнозується посаду Олександрові Хацкевичу, який у квітні пішов зі збірної Білорусі. Допомагати йому, ймовірно, будуть Олександр Шовковський та Юрій Морозов. А гравці прощалися з Ребровим перемогою в чемпіонаті 2-1. Одеський Чорноморець втратив свою нагоду потрапити в Єврокубки. На гол Дерліса Гонсалеса ударом з пенальті відповів Андрієвський. А з відтягу киянам приніс точний удар Андрія Ярмоленка, який з 15 голами став найкращим бомбардиром цього чемпіонату. Прямой задачи попасть в Еврокубки не было, но, конечно, тренерский штаб, ребята хотели попасть в Еврокубки. Это не обсуждается. Ну, боролись до конца и считаю, что мы достойны играть в Европе. Я надеюсь, что в следующем сезоне получится. У Черноморца был колоссальный настрой, потому что если бы они выигрывали, то попадали бы в Лигу Европы. У нас уже никаких целей нет, поэтому игра, конечно, была эмоциональной. Свои моменты мы использовали, заслуженно победили, но могу выразить уважение Черноморцу. Хорошая команда. Останнім представником України в Єврокубках буде Олександрія. Олександрійці ледь не прогавили свій шанс. Щоб гарантувати собі місце в Лізі Європи і не залежати від результату іншого матчу, команді Шарана потрібно було вигравати у Шахтаря. Але на гол Бурячука господарі відповіли тільки одним точним ударом старенького. 1-1 – нічия, яка могла стати фатальною для Олександрії. Але поразка чорноморців у поєдинку з Динамо вивела саме олександрійців у Лігу Європи. Окрім Олександрії, наступного сезону там зіграють Зоря та Олімпік, Шахтар і Динамо Київ виступлять у Лізі чемпіонів. Вилітають у першу лігу Дніпро та Волинь. Останній матч у прем'єр-лізі аутсайдерів зіпсували фанати Дніпра. Вони закидали футболістів петардами, а на трибуні жбурнули димові шашки. Суддя зупинив поєдинок на початку другого тайму і тепер, ймовірно, на Дніпро чекає покарання. Тим часом у Південній Кореї визначилися перші чвертьфіналісти чемпіонату світу з футболу серед молодіжних команд. Поки що найдраматичніший матч мундіалю зіграли Замбія та Німеччина. Німці завдяки неймовірному пострілу Окса відкрили рахунок у матчі, але африканці забили у відповідь одразу 3 м'ячі, причому третій на 86-й хвилині. Та молодіжка Бундесім продемонструвала славнозвісний німецький характер. За 5 хвилин вони забили двічі. 3-3 в основний час, але в овертаймі Замбія таки вирвала перемогу і місце у чвертьфіналі. Суперник Замбії в 1/4 визначиться сьогодні двобої молодіжних команд Франції та Італії. Леся Цуренко першою з-поміж українських тенісистів пробилася до 3-го раунду Ролан-Гарос. Наша спортсменка легко перемогла росіянку Єкатерину Макарову, яка в попередньому колі несподівано вибила першу ракетку світу Ангелік Кербер. Двічі по 6-2 на користь Цуренко, котра в 3-му колі зіграє проти латвійки Єлени Остапенко. Не вдалося пробитися далі 2-го кола іншому українцеві Сергію Стаховському. 10-й сійний Давід Гофін після 2 виграних партій 6-2 та 6-4 дозволив киянину взяти 3-й сет 6-3. Але з тим же рахунком реваншувався в 4-му і виграв матч. Один із найнапруженіших двобоїв дня видали хорват Борна Чоріч та Стів Джонсон. Американець виграв 2 стартові сети 6-2 та 7-6. Проте Чоріч взяв 3-ю партію, був близьким до того, аби зрівняти рахунок у 4-й. Та Джонсон зумів перемогти на тайбрейку, що неймовірно розлютило Чорича, який у гніві кілька секунд гамселив свою ракетку об корт. Ось Джонсон навпаки розчулився. Певно, йому було дуже шкода ракетки, яку все ще продовжував добивати Чоріч. Натомість фаворити чоловічої сітки подолали 2-го коло без нервів і за мінімум часу. Чинний чемпіон Новак Джокович легко впорався із португальцем Жоао Соуза 6-1, 6-4 та 6-3. З абсолютно ідентичним рахунком вибив свого опонента Рафаель Надаль. Іспанцеві довелося провести на корті проти Робіна Хааса трохи більше, ніж 1,5 години. Після матчу Рафа був задоволений собою, як ніколи. Я тішуся своєю грою, адже вважаю, що провів чудовий поєдинок. Все було майже ідеально. Я контролював ситуацію на корті.
спорті від самого початку і до кінця. У жінок легким шлях до третього кола став лише для Каролін Возняцькі. 11-та Сіна Данка в суху винесла з корту Франческу Абанду 2-6-0. А ось чинній чемпіонці Ролан Гарос Гарбіньє Мугурусі довелося вигризати перемогу в матчі за Анет Контавейт. Естонка взяла першу партію на тайбрейку, але представниця Іспанії все ж переломила хід подій і виграла 6-4-6-2. Залишає Ролан Гарос Петра Квітова. 15-та Сіна чешка зіграла в Парижі вперше після 6-місячної перерви через травму. Однак пробитися до третього раунду Квітова не змогла. Вона поступилася в кваліфайці зі США Беттані Матек Санс 2-6-7. В'ячеслав Цимбалюк, Факти ICTV. Один з найбагатших і найвідоміших спортсменів світу, власник абсолютного рекорду за кількістю перемог на головних турнірах з гольфу – Тайгер Вудс у в'язниці. Всі його регалії були безсилими перед американською поліцією. Кілька днів тому його затримав патруль Флориди. Тайгер керував авто у нетверезому стані. Його він зупинив машину просто серед траси. Пізніше сам Вудс заявив, що був не п'яний, а під впливом медичних препаратів. Поліція оприлюднила відео затримання. Вудса просять виконати прості тести, пройти прямою лінією, назвати літери абетки. До слова, всі 26 Вудс назвав. Але це не врятувало його від арешту. Нині спортсмен чекає суду, але вже вибачився перед рідними і фанатами за свою ганебну поведінку. Тож не сідайте за кермо, коли ви дуже втомлені. Так, сідайте, краще дивитися Факти о 12:45. Ми їх вже готуємо. І хорошого вам дня. І гарного ранку вам.